1 квітня – брехня всесвітня. От і настав улюблений день всіх гумористів та веселунів. Сьогодні журналісти М-студіо традиційно розіграють і вас. До першого року дитина стоїть на ногах, вона може сісти на велосипед, їй потрібні права. Ні, як, це недорозуміння, мабуть. Дуже плохо відношусь до цього. Як ви думаєте, ваш син бездав на права? Да, здав, звісно. Він у мене молодець. Він бездав. Ну, я думаю, що не треба. Це якісь інші, мабуть, розходи будуть для сім'ї. Таран! Хороший у вас сьогодні настрій? Да. Ви встигли розіграти когось в першому бій? Ні, ще ні. А ми вас встигли. Ви після вчорашнього відставки Порошенка, як ви вважаєте, чи є якась достойна людина сьогодні? А що вчора було? Ви не чули? Ні, я від вас чую перший раз. Порошенко сказав повноваження, підписав вчора офіційну заяву. Не вірю. Доки не почитаю пресу, не вірю. Не чули? Ну, справді вчора. До прикладу, чи по кого ви бачите в заміну? Хто для вас є там достойна людина, до прикладу? Да, питання дуже складне. Напевно, вам хтось тут щось переліпує, бачу. Так, точно. В першому квітні. Ясно. І я вас вітаю з Днем сміху. Як ви відноситесь до того, що Геннадій Москаль вирішив встановити собі пам'ятник ось тут на місці пана Пушкіна? Хто це казав таке? От вчора прийняли рішення таке. Ну це собі? Так. Ну це абсурд. А якщо глибше, то це просто ж із психікою щось. Угу. Там не. Права проходити тести. Ну, звісно. У мами більше ніяких справ немає, крім того, щоб здавати ще права. О, у мами є дитинка, яку треба виховувати. Науковцями доведено, що, до прикладу, коли віє вітер, відбувається якась сила тертя в вуз і йде якийсь негативний імпульс. І це дуже шкодить ніби здоров'ю чоловіка. От чи відчуваєте ви якісь щось? Значить, вуз з гігієнічної точки зрення – це вредно. Їх треба збривати, оскільки чим менше поверхності поражающие и сохраняющие всякие грибки и всякие прочие негативы, их надо бы убирать. С точки зрения, вот как радиоинженер, значит, я считаю, что усы – это дополнение к настроенной антенне человека, которая позволяет так называемая аура общаться вот со всеми другими. Буквально вас, да. Спасибо. И вас тоже. Но я не шутил. Ви вже купували сьогодні? Ні. Ще ні. І скільки він уже сьогодні? 50. Гривень? Так. Такого не може бути. Та справді вам кажу, вчора підняли ціну. Це розіграш. Ай, ми вгадали, з 1 квітня. Дякую, власне. Сьогодні вже брали хліб, 50 гривень коштує. Що можете сказати про це, як ви думаєте? Нічого доброго. Знаєте, мені здається, що це взагалі нереально. Ну, якщо вже хліб на 50 підорожчає, то вже взагалі половина людей, які пенсіонери, які безробітні, студенти, напевно, мають зразу вашу річку, на жаль, кидатися. Дякую, з першого квітня. Вас теж безсовісні. Ви знаєте, ну, в даний час це все реально, мені так здається. Долар по 50 гривень? Ніяк. Думаєте, не буде здорожчання цін? Не буде. Чесно, по 50 не буде добре. Та вже сьогодні? Да ні, сьогодні 1 квітня. Святом. У вас так. От дізналися тільки, що таку інформацію. Збираєте вас? Не. Ні? Не. Чому? Вам не заважає те, що не. Це шкідливо впливає ваш? Мені ні. Мені не шкідливо. Угу. З 1 квітня. Ага, спасибо. Відкрити в центрі міста. Як ви вважаєте, наскільки це потрібно нам сьогодні? Я думаю, що це прикол якийсь. Та ви знаєте, я не знаю, ми взагалі-то з Харкова, тому як-то ми за Закарпаттю не можемо. Ну, я думаю, у вас так... в Харкові є такі речі, нудистські пляжі? Немає, ну... Більше так, в центрі. А, якщо в центрі, то мабуть, зайве. Ну, я вважаю, що це збочення якесь. Чого пустила? Хай іде, а що? Ну, як? Хай іде, да? Хай іде. З 1 квітня ми. Дякую. Прийняла рішення виконкому, що сидіти на лавицях, лавиці перероблять, вони будуть дуже гарні, і буде стояти така штука, що треба кидати 50 копійок, і сидіння на лавиці фактично буде платне. Що ви про це можете сказати? Але вони кажуть, що це суттєво поповнить нашу казну, і можна буде в рік заробити приблизно мільйон. На дороги, що ви про це скажете? Яка ваша думка?
Мені, в принципі, все одно, але я думаю, що ці гроші не підуть так, куди потрібно. В кінці, бо тому що вони не йдуть туди і зараз. І все. А ви що скажете? Я думаю, що їм ще потрібно знімати плату, якщо ви користуєтесь, наприклад, тротуарами. І щоб вони, ви, наприклад, хочете пройтись по набережній, вам потрібно заплатити 5 гривень, наприклад, 50 метрів. І так ви все крутите. А сьогодні такий гарний день, 1 квітня. Так, дуже, так. 1 квітня, так, я зрозумію. Як це з накалу? І подумайте, наскільки це дорожче, яка ви цінує? Чи ви вже чули про це нововведення? Ні, перший раз від вас чую. Треба буде загуглити, це ж знову для мене. Валяри ціни не міняються постійно. Стабільно. Він незалежності від. А ви що скажете, де бачу, ви курите? Так. Хочуть в Україні заборонити тютюнові вироби. Ну я от не знаю, як ви до цього віднеситесь. Хто хоче, той курить, хто хоче, той не курить. Держава нас дурить, обманює. Не тим вони займаються. Це не держава вас обманює, це я, бо сьогодні 1 квітня. А, весело. Пішки це. Ужгород з кінця в кінець 45 хвилин. Нащо тут трамвай? Велодоріжки. Ще обговорювали про лінію метро. То ви з якої передачі, я щось не розумію. Сьогодні 1 квітня, мужчина. Очевидно, неймовірно, так? На жаль, такі реалії сьогодення вже важко відрізнити брехню від правди. Однак не засмучуйтеся, не вішайте носа і обов'язково принагідно розіграйте сьогодні ваших друзях. Адже 1 квітня – це день сміху.